Закон України про адміністративні послуги був прийнятий ще у 2012 році, та за цей час якість роботи державних установ, які обслуговують громадян, не змінилась. Громадський діяч Володимир Дорош наводить приклад отримання адмінпослуг у Грузії. Там людина приходить, якщо то навіть водійські права, вона протягом 8 хвилин їх отримує. І це при тому, що 5 хвилин йде на виготовлення фотокартки. Для нас це поки що фантастика, додає фахівець. Такий високий рівень роботи центрів надання послуг населенню в Україні може бути щонайменше за 3 роки. І то, якщо проводити адмінреформу належним чином. Навіть найголовнішу проблему нашого суспільства – корупцію – можна викорінити. Та перш за все, цього повинні прагнути перші обличчя держави. Це коли буде на контролі у президента, в прем'єр-міністра, у міністра юстиції, у відомства, маю на увазі очільника Мінекономіки, Держкомпідприємництва. В рамках моніторингу активісти оцінюють своєчасність та якість отримання послуг у держустановах методом «таємний покупець». І ось результати. Серед основних проблем – невідповідність норм основного закону іншим, які регулюють діяльність адмінбудівель. Наша рекомендація, що закон про адмінпослуги має бути пріоритетним в цьому сенсі. Серед проблем і нестача грошей на адмінреформу у держбюджеті. Так, до прикладу, лише Вижницька райдержадміністрація в минулому році освоїла надані їй гроші. Можливим виходом із ситуації може стати залучення грантів. Скажемо про Вінницький центр, які залучені мільйони позабюджетних коштів, і рівень той, який досягнутий, він на сьогоднішній день є взірцем для наслідування, зокрема в Україні. Ще однією перешкодою на шляху до ідеалу є маленькі приміщення з багатьма кабінетами, за дверима яких неможливо прослідкувати за хабарями чиновників. Любов Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.